вітаю всіх, хто зараз із першим західним. Ви дивитесь прямо в очі. І нині говоритимемо про львівських волонтерів, які повертають до буденного життя бійців, скалічених війною. Наш гість – один із таких добровольців. Це керівник Центру допомоги ветеранам АТО «Фенікс» Андрій Посікіра. Вітаю вас. Добрий день. Тож, за 5 років, поки триває війна, зміцніла армія. Змінився абсолютно рівень забезпечення війська, але турбота про тих, хто із фронту повертається додому, досі лежить на плечах волонтерів. Як долучається держава? Ну, я представляю велику команду однодумців, волонтерів, фахівців, реабілітологів нашого центру «Фенікс». Ну, звичайно, що ті хлопці повертаються, вони між нами, вони ходять, їздять з нами в транспорті, сидять разом з нами на стільці в кафе. І ми часто не помічаємо, що в них є великі проблеми. На жаль, до нас звертаються не такі, що мають зріст кар'єрний, а ті, що мають проблеми в житті сімейному, знаєте. І не тільки сімейному, особистому. Тому вже десь за 5 років наш центр познайомився близько тисячі бійців, які потребують спеціалізованої допомоги. З чим саме доводиться зіштовхуватись реабілітологам? Які травми? Ну, якщо взяти полонених, в нас є такий хороший десяток хлопців, які з цієї Західної України до нас відвідали, що ми допомагали. Це, звичайно, в полонених свої проблеми. Це замкнутість, це агресія, це депресія, це думки погані, як можна сказати. Це не виходить, їх стосунки в сім'ї не налагоджуються. Ми бачимо, що дуже багато все-таки розвелися після війни. Вони не були зрозуміті в сім'ї, вдома, і дружини також не впізнали свого чоловіка, коли він повернувся. Ну, десь ми не встигли їм допомогти, пояснити, як відбувається цей процес адаптації, що він не відбувається буквально одномоментно. Якщо взяти такий кращий досвід країн Ізраїлю, Америки, це адаптація починається ще на передовій за кілька кілометрів, так що на полі бою. В нас вони, на жаль, приходять до хати, знімають берці, але душа лишається там, і тому вони такі замкнуті, в них думки зовсім інші, ніж в нас. І також вони не можуть працювати, дуже довго не знаходять собі роботи, порозуміння. Хто працює з ними і яким чином допомагаєте в Фениксі? Ми постаралися об'єднати таку соціальну адаптацію. Тобто ми допомагаємо, вводимо їх на всякі концерти, вистави, залучаємо до такого культурного життя. Ми допомагаємо фізичну реабілітацію. У них дуже багато скарг на їхні проблеми, болі, якісь підйоми тиску, неспання. І ми залучаємо фахівців з психологічної реабілітації. У нас працюють хороші психологи, психотерапевти, які індивідуально і проводять заняття групові. І вже почався в нас процес, коли хлопці, які пройшли перший курс реабілітації психологічної, самі працюють як психологи, зроблять свої групи. Це нас дуже тішить. Для цих бійців процедури ніяк безкоштовні? Це процедури дуже, звичайно, безкоштовні, тому що хлопці, ми заголошуємо, заплатили високу ціну, будучи там, захищаючи нас на передовій. Тому то в нас ніколи не було і не буде якоїсь плати за їхню реабілітацію. Власне, реабілітологи, так? Наскільки ці люди важливі для бійців, які повертаються з фронту? Ну, і чи все вам під силу? Ви знаєте, найважливіше, що хлопці зрозуміли, що в них є проблема, що вони з нею не можуть справитися, щоб їм хтось пояснив, чи сімейний лікар, чи друзі, що в них дійсно є та проблема, що їм таблеточка від сну не допоможе. І тоді, коли вони це зрозуміють, перший, другий крок, тоді ми починаємо працювати ми. Тоді ми їх залучаємо, ну, скажімо, 5-10% всіх хлопців, які мають бойову травму, так називаємо її в загальному, потребують, тільки приходять самостійно. Всіх інших треба залучати. Залучати як? Треба проводити з ними бесіди, довірливі розмови, так само якісь заняття, зустрічі, що їх об'єднує. Тому що, коли вони перший раз приходять, звичайно, для них не чужі люди і вони не відкриються нам. Тобто потрібен день, два або якийсь тиждень, щоб вони побачили, що ми дійсно свої, що ми щиро їм хочемо допомогти, що ми ті люди, які розуміємо їхні проблеми і фахові в тому питанні. Тобто це є професійні лікарі команди реабілітологів? Це є професійні лікарі, психологи, так, реабілітологи. Знаю, що, власне, ваш центр ви почали фактично з нуля, так, 5 років тому. Як починалося? Так, як волонтери допомагали спочатку 2014 року, знаєте, бронежилетами, касками, наколінниками, всім, що можна, так само і ми, коли почали поступати перші бійці в нашу лікарню, ми теж включилися в цей процес допомоги. Я кажу, спочатку була соціальна допомога більше, потім, коли ми
побачили їхні фізичні проблеми, ми почали створювати фізичну реабілітацію. В кінці кінців ми вже з 17-го року маємо психологічну реабілітацію вже в штаті нашого відділення. З 17-го року так само діє відділення спеціалізованої психогенної травми. Так, розкажіть діє відділення про нього. Психогенної, це було створено наказом головного лікаря нашої лікарні, іменно спеціально для допомоги тій категорії. Тому що в нас не тільки бійці, частину в нас займають і сім'ї бійців, це може бути дружина, це може бути діти. В нас, звичайно, приходять і вдови, на жаль, ми також їм допомагаємо. Приходять такі сімейні до психіатрів психологів. Оці проблеми в сім'ї для розлучень, непорозумінь, агресії, скарг, то деякі чоловіки мусять спати навіть окремо, тому що вони під час сну бачать ті самі картини бою, і вони реагують і криком, і всіма іншими, що звичайно це дезадаптує всю сім'ю. На жаль. А з якими найважчими, можливо, травмами, ситуаціями доводиться зіштовхуватися? Я думаю, що найважча ситуація – це, на жаль, алко- або наркозалежні, які мають довгий термін після війни. На жаль, така є картина, що майже щоденно звертаються, просять або бійці самі про своїх товаришів, або батьки, або дружини, що є така залежність. І ми насильно не можемо їх лікувати. Ми мусимо якось їм пояснити, щоб вони прийняли це рішення, що з сьогодні щодня ми міняємо шлях, по якому вони йдуть, тому що він нікуди. І тоді ми починаємо працювати. Це дуже важкі хвороби. Далі лишаються проблеми з тяжкою замкнутістю хлопців, депресією тяжкою. Тобто вони не бачать шляху в майбутньому, вони не можуть адаптуватися. Вони перебуваються якимись роботами. Є велика частина, яка, звичайно, від нас полікувалася, поїхала знову на службу. З одного боку ми раді, з іншого боку я розумію, що це така категорія людей, які не можуть жити без війни, скажімо так. І треба бути дуже готовим суспільству, що колись рано чи пізно ця війна закінчиться, і велика категорія хлопців приїде до нас. Звичайно, це як досвід штатів після Іраку, Афганістану, 50% – це перевищення агресії буде. Для того треба готуватись, для того треба їх адаптувати, якомога швидше створювати, якомога більше центрів. За 5 років війни вже написані дуже багато концепцій комплексної реабілітації ветеранів нашої війни. На жаль, вони дуже повільно робляться в нашій державі, знаєте. Їх тих центрів має бути дуже багато. А є як? Ну от я ж кажу, що по суті нас підтримує влада, нам обіцяють державну допомогу. Нам обіцяють державну підтримку, і я вірю, що вона настане, бо вже ось такий період, що далі нема куди тягнути. Що керівництво області і держави мали зустрічі, слава Богу, розуміє, що треба не такий центр, навіть не на психіатричній лікарні. Що той центр має бути десь поза межами Львова, в якійсь невеликій зоні, скажімо, санаторній зоні. Рекреаційно. Так, щоб хлопці мали можливість трошки адаптуватись, прийти до себе. І в колі однодумців з фахівцями крок за кроком вертатись в суспільство. Як минає робочий день реабілітолога? Які це процедури, які це методики? Ну, це, ви знаєте, я вам скажу так, це з 9 практично до 6 щодень, як білки в колесі, тому що хлопці звертаються зранку до вечора. От я йшов сюди, була маса хлопців, які не розуміли, куди я пішов, тому що не звикли, що ми працюємо не 6 годин, а набагато більше, як волонтери, знаєте. Процедура, звичайно, є психолог, який приймає, який домовляється з хлопцями, напевно, годину, вони приходять, займаються годину-півтори, тет-а-тет індивідуально. Є певні дні, коли в нас є групові заняття. Це в нас вівторок-четвер, після третьої години займається психотерапевт, який збирає групу бійців, і вони обговорюють тему, що їх наболіло. Є команда таких наших волонтерів, які займаються їхньою культурно-просвітньою програмою. Тобто в нас бували і дискотеки, організовували дівчата, і концертні програми. Ми ходимо в кіно спільно, ми ходимо на концерти. Там недавно Софія Федина чудово видала концерт. Хлопці були дуже щасливі, коли там побували. Зараз ми плануємо зробити такий простір для ветеранів. Назвали його «Фенікс Хаб», по принципу «Ветеран Хаб» в Києві, де ми хочемо зробити чудове приміщення. Ми подали проект, я надію, що він виграє на обласному конкурсі, де хлопці щодня можуть себе почувати в гарних умовах, комфортно, де вони можуть прийти з сім'ями, де можуть з дітьми займатися, де щодень буде якась інша програма, де ми будемо їм організовувати мистецькі права, щоб їм було цікаво, щоб вони могли поговорити, зустрітися, бути почутими і почути інших. Це дуже важливий проєкт. Тобто самому центру фінансування бракує, я так розумію? Ну, звичайно, бракує фінансування фахівців, тому що, на жаль, зарплата медиків зараз, поки не пройшла реформа, дуже низька, напевно, саме нижча.
враховуючи те, що ми сказали принцип, що ми не подяки ніяких не беремо абсолютно. Тому то фахівці міняються часто, фахівці дуже швидко вигорають, на жаль, тому що дуже важка робота. Сама по собі робота психолога дуже важка, але коли ти працюєш з таким контингентом і коли ти чуєш їхні переживання, це, звичайно, дуже важко відновитися після цього. Я бачу по своїх працівниках, наскільки це важко їм працювати в такому темпі. А скільки, от якими періодами, можливо, триває ця реабілітація? Якийсь курс, скільки він має часу для військових? Я бачу по тому, хто в нас перший раз пройшов реабілітацію, вони бачать в нас свою сім'ю. Вони можуть кілька буквально роками приходити після роботи до нас поспілкуватися, обміняти, що вони зробили, куди вони влаштувалися, які вони, що задумали зробити. Це для них дійсно як друга сім'я починається. Ти більше один одного підказують, каже, йди до того психолога, він мені поміг, іди до того масажиста, мене перестало боліти спина, позаймайся в залі з дівчатами, вони тебе так на тренажерах розтягнуть, що ти забудеш, що тебе болить. Це дійсно тішить. Знаємо, вже почула, що і вам потрібна допомога, зокрема фінансова. Знаємо, що буквально на початку лютого, і ми розповідали про це в новинах, була мистецька акція, малювали нардепи, наші урядовці, так, на гонтах і за вторговані кошти, так, на аукціоні. Це що, разом що з Головком Скопом Марії Петришин і Оксаною Юринець. Спочатку в Верховній Раді була така акція, що вона нам принесла 92 500 гривень, і ми на всі гроші купили чудове обладнання реабілітаційне для центру, сучасне, бо ми мали там велотренажери, обітреки, не то, що хотілося. Зараз чудове обладнання, саме краще, яке може бути. І в Кабміні недавно прийшов другий етап цього, так само ті самі люди залучили величезні кошти. І ми їх скеровуємо на облаштування того нашого Фенікс-хабу просто. Ми хочемо зробити дійсно чудові пуфи, чудові обладнання, чудове освітлення, звук, багато яскраве, кольорове, щоб це притягувало хлопців, щоб вони хотіли туди вертатися. Зараз планується ще одна цікава, поки що буде інтригу, дуже цікава акція, яку ми далі будемо продовжувати. Тобто в нас є велика команда однодумців, фахівців, настільки вони хочуть допомагати, включатися. Навіть той вертеп, що ми робили, що ми назбирали кошти для того проєкту, що ми подаємо Phoenix Hub, що Левко давав гроші за виручені картини «Левкоскоп», це також нам дуже допомагає. Розумію, як вас знайти для тих військових, яким потрібна допомога, де вас шукати, ну, як? Наша адреса така не дуже приваблива, це обласна психіатрична лікарня, всі знають, де заходити центр «Фенікс». Тобто це Кульпарківська, 95, до нас звертається і по скеруванню соціальної служби, і по скеруванню лікарів, і по самозверненню. Тобто в нас, по суті, діла немає. Ми спочатку знайомимося з людиною, яка проходить, знаємо, яка в неї проблема, і тоді вже складаємо план, що йому найбільше потрібно. Чи йому більше психологічно починати, чи почати з фізичної реабілітації, потім об'єднати. І якось залучаємо до життя поступово. Добре, дякую вам за цікаву розмову. Прощаюсь із телеглядачами. Залишайтесь на Першому Західному. Дякую.